шанс. Там, де ти. Слот Сіті. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Відставка міністра оборони України Олексія Резнікова серед головних новин понеділка. Американська преса називає заміну міністра найбільш радикальною зміною серед керівництва держави від початку повномасштабного російського вторгнення, хоч і розмови про це точилися не один тиждень. Резніков прекрасно налагоджував відносини з ключовими союзниками, але провалився в публічному піарі через корупційні скандали. Так прокоментував новину журналіст видання The Guardian, автор книжки про Україну Люк Гардінг. З ним погоджується і німецький політичний аналітик Матія Неліс. У Твіттері він написав: «Міністр Резніков виконав чудову роботу, згуртувавши підтримку України на міжнародному рівні. Але скандали з закупівлями сколихнули його міністерство. І, як сказав Зеленський, настав час для нового підходу». Низка аналітиків схвально відгукуються про Рустема Омєрова, голову фонду держмайна, якого президент Володимир Зеленський запропонував на посаду міністра оборони замість Резнікова. Омєров – реформатор та здібний менеджер, каже експерт Атлантичної ради Ендрю Дан'єрі. Його добре сприймуть на Заході, хоча він і повинен буде будувати відносини з ключовими оборонними посадовцями з нуля. Своїми очікуваннями від потенційного наступного міністра оборони поділився із моєю колегою Катериною Лісуновою колишній посол США в Україні Джон Гербст. Я би не перебільшував вплив звільнення Резнікова. Резнікова поважав міністр оборони Остін. У них були хороші стосунки. Я думаю, інші міністри оборони на Заході також поважали його. Отже, варто очікувати деяке засмучення серед цих посадовців, що ці добрі стосунки більше не будуть робочими стосунками. Але я досить добре знаю пана Омєрова. Він дуже розумна людина. Я впевнений, що він також складе хороші стосунки з тими посадовцями. І а вже ж факт, що Резнікова звільнили через те, що його департамент не контролював ситуацію і були проблеми з корупцією. Це сигнал, який, на мою думку, Захід вважає позитивним. У нас в Європі нет друзів. Атакували росіяни вкотре портову інфраструктуру Придунав'я Одеської області. Ще 17 шахедів було збито, проте були і влучання. Це інформація від Сил оборони Півдня. Причому влучання були не тільки на території України, а, як виявилося, на території Румунії. Заявили про це у Держприкордонслужбі, ну і МЗС так само підтвердив. Далі ми почули реакцію Румунії. Далі її зацитую. Атаки російських безпілотників не становили жодної прямої військової загрози національній території або територіальним водам Румунії. Перша реакція, коли ви побачили от таку реакцію уряду Румунії? Ну, перша реакція, що це вже було. Було з іншою дружньою країною, Республікою Польща. І так само були коментарі, що нічого страшного. Десь так. До цього зводилось. Або не по нас, або не підтверджуємо, будемо розслідувати, будемо думати і так далі. Ну, перш за все, я хочу сказати, що Румунія є дуже дружньою зараз до України державою. Ми повинні це розуміти, цінувати і розраховувати на Румунію, принаймні в тих питаннях, як прийом там наших біженців, допомога і таке інше. Румунія – це національна держава, вона антиімперськи настроєна щодо всіх імперії, і тому вона антиросійська, в хорошому сенсі антиросійська, бо тому що антиімперська. Історично якби сформувалася як національна держава, як і Україна, да, формується як національна держава. Це нас зближує, це нас робить якісь якби спільні інтереси розуміння один одного. Але в цьому контексті я хочу сказати, що да, і Румунія надає Україні велику допомогу. Mm-hmm. Це треба знати. Ми маємо дякувати і вважати, і розраховувати на Румунію як на союзника насправді. Але вони є частиною Європейського Союзу, частиною НАТО, частиною Західного світу. І свої реакції на такого роду події, чи інциденти, звіряють в тому числі з партнерами і союзниками. Так само, як і Польща, до речі. І оскільки загальна стратегія Заходу в цьому конфлікті, в цій російсько-українській війні, вона зводиться до того, щоб уникнути власної безпосередньої участі в цій війні. І це називається уникнути ескалації, та? Це означає уникнути вступу в війну.
І ну, це от, власне, така стратегія уникання загрози і розрахунок на те, що Україна якось сама справиться, ми будемо їй допомагати там, зброєю, коштами і іншими ресурсами. Вона якось, чи Росія втратить мотивацію, чи російське керівництво втратить мотивацію продовжувати війну, чи щось десь станеться, там, ну, як приказка так, чи віслюк, чи падишах, хтось піде першим і конфлікт, так би мовити, розв'яжеться сам собою. Тому оця стратегія уникання безпосереднього, ну, не знаю, зіткнення, навіть риторичного зіткнення, це печальна для нас, сумна для нас така стратегія наших західних партнерів і союзників. І ну, от ми вже не першим з цим маємо справу, і я думаю, що і далі може продовжитись. Ну, щоб не бути там якось якби злорадствувати дуже сильно, ну, потрібно, звичайно, говорити і показувати фотографії, що це неправда, і пояснювати нашим західним партнерам, що така стратегія, от така поведінка з росіянами, вона веде до того, що вони просто набирають, тиснуть більше і більше. Вони будуть влучати далі і далі на територію Румунії. Якщо Румунія не заявить як член НАТО, що на неї скоєно напад, і навіть не якщо вона не ініціює питання активізації 5 статті статуту НАТО про колективну оборону. Просто обговорити або хоча б четверту, наскільки я пам'ятаю, ну, власне, зібратися обговорити так. Це четверта, а п'ята так, обговорити. Це вже... Ну, але це на шляху до п'ятої все одно, етап попередній. Але етап. Цього не буде цього разу цього теж. Разу не буде, ми вже зрозуміли, що не буде, але якщо цього не буде і не буде, то росіяни будуть далі і далі йти в глиб території Румунії. Я маю на увазі поки що не піхотинцями, а принаймні шахедами, ракетами іншою зброєю. Це неминуче, насправді. Бо коли росіяни не отримують відсічі, вони йдуть далі. Тому що їх провокує слабкість. Не сила, не відсіч, не якась сильна позиція. А саме слабка – уникання відповідь. Бо якщо ви демонструєте стратегію, що ми не визнаємо реальності і не хочемо з вами, ми хочемо уникнути прямого зіткнення, це означає, що ви готові до поразу, до поступок. Угу. А поступки будуть безкінечними. І що ж буде далі? Як це сприймати оцей театр, який був у Сочі? Ми не можемо з вами вплинути на те, щоб позиція Туреччини була іншою. В дуже багатьох питаннях Туреччина підтримує Україну. В питанні, що називається, свою вигоду тут отримати, вони це роблять. Цинічно, прагматично, в умовах, коли в них є загрози економічної безпеці. І це правда. Після виборів у президента Ердогана залишилось питання по інфляції, по балансу, тобто, в принципі, він це виконує. Я думаю, що нам, звісно, точно не може подобатись, що таким чином Путін і всі його навколо, і вся камарилья виводиться із ізоляції. Тобто, це погана історія, от що такими засобами, в принципі, вони отримують можливість от там ручкатись і показувати, що начебто вони не воєнні злочинці. От тут є складність. Друге питання для президента Ердогана – зернова зділка, як сказав Путін, бо це ніяка не угода, звісно, вона, в принципі, важлива з точки зору іміджу. Це один з успішних дій турецької дипломатії персонально президента Ердогана. Тому я не думаю, що це ширма, це одне з питань, звісно, там є питання ті, що ви назвали, але я з самого початку говорив, з самого початку таких от перемовин дивних, по таким виключенням в період війни. Тобто, що вони мають і свої стратегічні або такі неочевидні зразу наслідки. От ці наслідки ми бачимо зараз, розмивання ситуації. Тобто, якщо коротко, то це шантаж російський. Ясно, що він виклав там, Путін виклав Ердогану всі вимоги ще раз. Причому чомусь знову з'явилось ті, що начебто вже відмінили там щодо аміакопроводу, Тольятті-Одеса. Начебто росіяни свій там добудовують, але знову це виникло. Тобто, в принципі, на цьому фоні постійні атаки на Одесу і на Донецьке гирло. І це зрозуміло. Шантаж
поєднаний з таким тиском, який вони хочуть залучити Туреччину, Катар і інші країни, для того, щоб поставити винуватцям Україну. В цих умовах, я думаю, позиція, що ми не проти зернової угоди, але без шантажу, вона правильна. А ще краща позиція – все-таки реалізовувати свою стратегію проведення судів по безпечній зоні або захищеній зоні і створювати Росії проблеми для того, щоб вона не була в нерівних з нами умовах. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.